новини вже в ефірі нашого телеканалу. Ми хочемо, щоб ви завжди були в курсі актуальних подій, тому підготували для вас все найцікавіше. Далі про таке. Корупція чи недбалість? Чому в Червонограді ніяк не можуть завершити реконструкцію місцевого спорткомплексу? І тепло дає, але й пожежу може спричинити. Як правильно брати опалювальні прилади, які правила їхнього безпечного використання існують? Така маленька може бути неабияк шкідливою в день батарейки. Розповімо вам про те, як правильно їх утилізувати. Корупція чи недбалість? В Червонограді вже декілька років поспіль не можуть завершити реконструкцію міського спортивного комплексу «Шахтар». Напередодні посадовці казали, що роботи мають завершити до 20 лютого, тож мої колеги вирішили навідатись до цього комплексу перед відкриттям і були відверто здивовані. Що вони там побачили? Зараз покажемо і вам. Якщо так, напевно. Тобто дивитися баскетбол дуже зручно. Та можна м'ячиком ще підбивати, я так думаю. Ось так після багаторічної реконструкції Червоноградського спорткомплексу «Шахтар» виглядає трибуна для глядачів. А це труби, які не замінювали ще від зведення цієї будівлі. По суті, тут зробили лише косметичний ремонт на першому поверсі, а також оновили фасад «Шахтаря». Відповідно до паспорту об'єкту, роботи тут почалися ще у жовтні 2018 року. Зверніть увагу на дату завершення – грудень 2019-го. З того часу місцеві мешканці тільки й чують, що відкриття буде незабаром. Так, минулого разу міські посадовці казали, що це відбудеться 20 лютого цього року. Початковий кошторис був 2018 року, це там було майже 18 мільйонів. Потім, значить, був другий тендер проведений 8 мільйонів 300 і постійно йде дофінансування. Ну, що я зафіксувала, тому що на сайті постійно змінюються документи. У громадській раді Червонограда кажуть, що посадовці просто називають будь-яку дату, щоб заспокоїти мешканців. Але поглянувши на темп робіт, розуміємо, що це відбудеться не скоро. Зараз загальна вартість лише одного проекту реконструкції складає близько 24 мільйонів гривень. А далі ще два етапи і досі очікують проведення тендеру. У нас є відділ капітального будівництва, яким керує Павлюк. Він навіть тут не буває, я так бачу. Ну, я його не бачу. Ми один раз домовилися з громадською радою, що ми прийдемо. Вони нас обманули. Не прийшли. І так воно все тягнеться. У нас ще є ще така одна довгобудова міст через Західний Буг, де потрачено 7 мільйонів, ні моста, нічого нема. Ви бачили, яка зараз ситуація у спортивному комплексі «Шахтар». Тож зараз дізнаємо, що з цього приводу нам скажуть у міській раді. Ми навідалися одразу до кабінету міського голови. Однак і зараз остаточної дати відкриття спорткомплексу ми не почули. По даному проєкту, ну, в цьому році. Можливо, це буде в березні, можливо, буде до кінця лютого. Просто ми ж не можемо прийняти об'єкт без закінчення робіт по проєкту. Все, кажуть, залежить від підрядника. До речі, це вже друга фірма-підрядник проводить реконструкцію цього об'єкту. Бо спершу розірвали контракти, зараз тривають судові процеси. У відділі капітального будівництва та інвестицій Червоноградської міськради нам сказали, що там були певні порушення в проведенні робіт. Яких ви заходів вжили, наприклад, протягом тих трьох років, які були приписи вами виписані для усунення порушень? Тому що порушення були з самого початку. І скільки було тих ваших приписів для усунення порушень? Приписів таких офіційних в мене немає. Важко насправді сказати, чи були взагалі усунені новим підрядником ці порушення з того, що ми побачили. А щодо старих труб та системи вентиляції, яка вже покрилась пилом, але на диво і досі працює, то їх оновлення передбачене у наступних проєктах реконструкції. До речі, у басейні, кажуть посадовці, вирішили окремо ставити батареї для опалення. А в залі як діти мають бігати футбол? Там холодно? Буде опалення, буде проєкт по опаленню зроблять. А як так ми робимо? Ви вдома робите спочатку паркет, а потім опалення, так? З благоустроєм теж все виявилося не так просто. Написано, що ялинки посаджені. Ялинки, дуже багато дерев посаджено, дуже багато коштів. Написано, що вони мали бути. Вони не посаджені. Не були. Добре, я розумію, кошти що це заклали. Кошти закладені в проєкт. Покажіть, будь ласка, коригування проєкту. Половину з тих немає, не зроблено. Немає коригування проєкту. До слова, місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження щодо реконструкції спорткомплексу «Шахтар», а саме щодо розкрадання майна або зловживання службовим становищем. Скільки ще такими темпами чекати відкриття цього місця для здорового дозвілля – невідомо. Але ми стежитимо за ситуацією, щоб тримати вас в курсі подій та нагадувати місцевій владі про їхні обіцянки. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда. Тут. Львів».
Заплющила очі на контрафакт. Львівські правоохоронці затримали на хабарі посадовицю Держпродспоживслужби. Відомо, що начальниця одного з відділів управління захисту споживачів вимагала від підприємця 8 тисяч гривень за нескладання акту про виявлення несертифікованої продукції. Викрили зловмисницю на гарячому під час отримання грошей. Поліцейські наразі проводять обшуки, вирішується питання щодо повідомлення чиновниці про підозру. За хабарництво загрожує до 10 років ув'язнення. Автобус їхав у кювет. В Равірузькі біля українсько-польського кордону пасажирський автобус міжнародного сполучення, що їхав зі Львова до Вільнюса, злетів з дороги. Автобус застряг в снігових заметах, тож довелося викликати рятувальників, які за допомогою тросу відбуксирували транспорт з кювету. На момент події всередині було 18 пасажирів, ніхто з них не постраждав. Пожежі через обігрівачі є одним із найпоширеніших період опалювального сезону. Часто такі випадки призводять до травм та навіть летальних наслідків. А виною є необережність самих господарів, розповідають львівські вогнеборці. Як правильно обрати опалювальні прилади та які правила їхнього безпечного використання, розкажуть наші журналісти. Пожежі через електрообігрівачі складають близько 3% від всіх випадків. Та цьогоріч під час заморозків їхня кількість значно зросла. За цей рік ми маємо 290 пожеж, серед яких більше 20 через обігрівальні прилади. Основними причинами загоряння і пожеж через опалювальні прилади – це є, власне, недбальство людей, недогляд людей за обігрівальними приладами. І хоч здебільшого такі пожежі вдається швидко погасити, однак без травм та летальних випадків не обійтись. Якщо ж пожежа виникає у багатоповерхівці, то наражається життя здоров'я мешканців цілого під'їзду, адже внаслідок загоряння виникає сильна задимленість, яка загрожує життю здоров'ю. Адже достатньо інколи лише кількох вдихів, щоб людина втратила свідомість через отруєння продуктами згорання. Тож слідкувати за станом своїх електроприладів потрібно ретельно. І купувати їх варто лише у перевірених магазинах. Сортимент обігрівачів у торгівельних мережах величезний. Серед них найбезпечнішими експерти вважають масляні радіатори. Та окрім фірми чи виду приладу, неабияку роль відіграє і те, чи правильно ви їх використовуєте. Особливу увагу слід звернути на завантаженість електромережі. Пральна машина, чи посудомийна машина, чи електрична духовка, чи мікрохвильова піч. Тобто все ці споживачі, які також несуть певну таку доволі серйозне навантаження на мережу. От, і коли ви ще включите навіть безпечний прилад, куплений в магазині з гарантією, всіма речами, але тоді ви можете отримати якісь негативні наслідки. Та це ще не всі правила, якими часто нехтують люди. Порушення правил використання – це накривання обігрівачів різними матеріалами, коли там люди хочуть висушити якісь речі, рушники, чи нагріти якийсь свій одяг, щоб теплий вдягнути, наприклад, зранку. Це все призводить до порушення роботи і, на жаль, до виходу з ладу таких електроприладів. І хоч в основному такі обігрівачі містять запобіжник, що захищає від перепадів напруги, довіряти йому своє життя не варто. Тож задля власної безпеки не залишайте електроприлади без нагляду. Ірина Ткачук, Любомир Чайка, «Правда тут», Львів. 300 людей евакуювали з приватної школи у Львові, а все через анонімне повідомлення про замінування навчального закладу на вулиці Угорській. Поки поліцейські перевіряли школу, на вулицю вивели всіх учнів, вчителів та інший персонал. Та після півторагодинних пошуків вибухівки правоохоронці нічого, на щастя, не знайшли. Поліція розповіла, що анонімне повідомлення надійшло на електронну скриньку поліції. Зараз правоохоронці встановлюють особу псевдомінера. Революція гідності, спалахи пам'яті, унікальні світлини, книги, особисті речі учасників революції, каски, бронежилети та одяг – все це в одній експозиції. У Львові у будинку офіцерів відкрили тематичну виставку до 7-ї річниці кривавих подій на Майдані. Організатори кажуть, представлені тут експонати із особистих колекцій. Більшість тих фотографій знаходиться в фондах нашого музею, але нам окремо передав Сергій Фоменко, лідер гурту «Мандри», фотографії, які були в його особистій колекції, надруковані. У нас насправді ще такий є артефакт – це є скло з профспілок.
кусочок маленький, звичайно, але воно плавилось, воно має дуже велику цінність для нас. Друг попросив передати, бо йому сказав його друг, що ви збираєте. Ось, будь ласка, це шолом. І там каску, приносить каску, яка в диму, в Кіптєві. Він каже, я свою загубив, але я його передаю для вас, щоб ви мали, щоб ви могли показати людям і розказати. Виставка триватиме протягом 2 місяців. За цей час можна буде не лише оглянути експонати, але й взяти участь у дискусіях та переглядах тематичних документальних фільмів про події Революції Гідності та подвиг українських патріотів. Спростити життя собі і людям. Кабмін підтримав ініціативу МВС створити новий сервіс, який спростить процедуру придбання нового транспортного засобу. Як повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, невдовзі громадяни зможуть зареєструвати куплене нове авто прямо в автосалоні. Там же небезпечні власники транспорту отримують повний комплект документів та номерні знаки. Тож відвідувати сервісний центр МВС для цього більше не буде потреби. Зі слів міністра, сервісні центри повністю готові до нового алгоритму роботи. Така маленька може бути неабияк шкідливою. Нині день батарейки. Цей корисний, життєво важливий винахід має широке застосування, але окрім позитиву, може мати негативні наслідки для навколишнього середовища. Як правильно прощатися з такими відходами, як батарейка, розкажемо за мить. Без них не працює чимало приладів та не оживають дитячі іграшки. У нашому повсякденному житті батарейка – річ корисна та необхідна. Однак нею потрібно не лише свідомо користуватися, а й правильно позбуватися, коли термін її придатності добігає кінця. Адже таке маленьке джерело живлення може призвести до великих неприємностей. Одна така маленька батарейка може забруднити 400 літрів води або 20 кубічних метрів землі. А потім ці шкідливі речовини можуть потрапити в організм людини або тварини. Так чи інакше, якщо ви викинете цю річ на смітник, її отруйні речовини потім легко можуть потрапити на ваш стіл або в інший спосіб відзначитися на здоров'ї. Вони небезпечні тим, що коли вони попадають навколишнє середовище, може порушуватися їхня там герметична така оболонка і може витікати, оці всі важкі метали можуть витікати в навколишнє середовище. Також знаємо, що і вдома іноді в приладах бачимо, що ті батарейки потекли. От власне те, що потекло, воно є небезпечним, навіть не бажано доторкатися. Пошкоджені батарейки можуть спричинити отруєння чи навіть опіки, тому тримати вдома таку річ потрібно з обережністю. Коли це щось з тих батарей акумуляторів виливається, це ще влітку, відповідно, може бути якесь певне випаровування, і навіть і локально може бути там і повітря забруднене, тобто вдихати такі пари також є шкідливо для людини. Ці важкі метали виділяються, вони ж нікуди не зникають, вони просідають в ґрунті, вони через підземні води заносяться далі і, можливо, потрапляють в нашу питну воду. Коли батарейка потрапляє на сміттєзвалище, вона так само теж ніколи не зникає, вона вступає в реакцію з пластиком, з органікою. Органіка з пластиком перемішується, утворюються шкідливі фільтрати. Про те, що батарейку не можна викидати, аби як, натякає і спеціальний знак, зображений на ній у вигляді перекресленої корзини. Він так і кричить. Ця річ потребує спеціальної утилізації. Адже до складу батареїк входить чи не вся таблиця Менделєєва. Та вихід є. Варто не лінуватися і прогулятися до найближчого пункту збору батарейок. Таких у Львові є понад 200. А ще містом регулярно курсує екобус, який радо у вас прийме не лише батарейки, а й використані лампи. Всі зібрані відпрацьовані батарейки можна здавати в стаціонарні пункти збору, які розташовуються в великих торгово-розважальних центрах, школах, тобто в більшості закладах освіти, це садочки, вищі навчальні заклади, також в районних адміністраціях. Лише за минулий рік містяни здали близько 6 тонн батарейок. Далі усі ці пристрої опиняються на складі підприємства ДП «Боднарівка». Там їх не просто зберігають, а готують для подальшого транскордонного перевезення до сусідньої Польщі на переробку. Бо ж ні у Львові, ні в країні підприємств подібного зразка наразі немає. Зараз вже отримано дозвіл від Міністерства захисту довкілля і також очікуємо погодження польської сторони на отримання першої партії відпрацьованих батарейок, а це 20 тонн. Можна не лише правильно утилізовувати батарейки, а й шукати їм альтернативу, зазначають екоактивісти.
Найкраще це замінити батарейки акумуляторами. Тобто, якщо є можливість, наприклад, купити якийсь прилад, ті ж самі навіть гірлянди, купувати на акумуляторі, а не на батарейці, тому що батарейки самі в собі дорогі. Якщо ти купиш акумулятор, відповідно, ти його підзарядиш, це буде пару гривень в твоїй, якби, в рахунку за електрику, але це буде служити набагато довше. Користуйтеся батарейками свідомо, щоб не нашкодити ні собі, ні довкіллю. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут, Львів. Нові препарати додали до програми «Доступні ліки». Відтепер пацієнти можуть отримати безкоштовно або з незначною доплатою три нові міжнародні непатентовані назви. А саме ацетилсаліцилову кислоту, ніфедипін та варфарин. Ці препарати виписують пацієнтам для профілактики інсульту та інфаркту, в тому числі тим, хто вже переніс ці захворювання. І це 24 нові торгівельні назви. Загалом кількість лікарських засобів в новому реєстрі збільшилась на 33 позиції. Наразі їх 297. Нове обличчя старовини хворіє. У центрі Львова на вулиці Котляшській 8 відреставрували історичні двері. Раніше такі брами називали каретними. Вони служили для заїзду коней з карети у двір будинку. Тож ворота значно важчі та мають суттєво більші розміри, ніж звичайні вхідні двері в дім, розповідають бюро спадщини. Брама була в занедбаному стані, тому реставраторам довелося змінити 60% декоративних елементів і ще 40% деревини. У вікнах історичних дверей також були втрачені декоративні металеві листочки, які довелося виготовляти заново. Як і деталі великих завіс. Обійшлося відновлення брами 70 тисяч гривень. Виконували роботу за програмою співфінансування. 30% суми платили мешканці, решту – міста. Людяна краса. Неповторні крижані скульптури створила природа в Національному природному парку Сколівське Баскиде. Можна там знайти і льодяникові водоспади, і дивовижні бурульки. Створили людяні сталактити, постійні зміни періодів відлиги та сильних морозів. Як зазначають працівники парку, зазвичай бурулька утворюється на скельних виступах, берегових обривах чи гілках дерев, але може утворювати ще й у порожнинах при пошаровому заморожуванні повільно стікаючої або капаючої води, створюючи дивовижні та неповторні крижані фігури. На цьому ми завершимо наш випуск. Дякую вам за довіру і те, що залишаєтесь з нами. Гарного вам вечора і хорошого настрою.